Івано-Франківщина усе активніше долучається до співпраці із сусідніми країнами, що входять до Євросоюзу. Про один із напрямків такої співпраці розкажуть наші надвірнянські кореспонденти. Делегати зібрались на другому засіданні Українсько-Польської комісії у місті Яремче. Під час наради обговорили підсумки виконання попередніх домовленостей та всіх заходів, що відбулися протягом року. Зокрема, відпрацьований конкретний план взаємодії рятувальних служб Польщі та України. Сьогодні делегації двох країн обмінюються не тільки досвідом, а акцентують увагу співпраці на кордонах держав. Дружні стосунки рятувальних служб України та Республіки Польща сприяють забезпечення цивільного захисту населення і територій наших двох дружніх братських держав. Дуже важливим є прикордонне співробітництво, тому що, як я неодноразово зазначав, надзвичайні ситуації вони не мають кордонів. Принаймні два рази в року, по то би розмовляти о різних проєктах, які реалізуємо. Два рази в рік збирається такий з'їзд, коли обговорюються питання співпраці на з рятувальних проблем, як зі сторони польської, так і української. Зокрема, обговорюються проблеми практики порятунку для того, щоб узгодити міжнародні відносини. Власне, діяльності рятувальної і можливості співпраці в цьому закресі, především співпраці, зв'язаної зі школенням. Під час засідання сторони обговорили питання технічного оснащення рятувальників. А також важливо, вважають делегати, залучати до роботи МНСників волонтерські та громадські організації. Але будемо również mówili o takich rzeczach, jak możliwość uczestnictwa. Сьогодні насамперед обговорюватиметься питання співпраці та стажування. Зокрема, буде зосереджена увага на залученні молоді, обміну молоді, як з польської сторони, так і української. Зокрема, також у Польщі організовано спеціальні табори, у яких українські діти можуть проходити практику і навчатися рятувальництву. Дружини пожарнічі, якими хочемо заприязнювати również молодь українську. Така взаємодія та досвід європейських держав допоможуть українським рятувальникам працювати, коли регіони матимуть більше повноважень в умовах децентралізації. Саме надання більше повноважень регіонам, а фактично децентралізація, успішна децентралізація влади у наших сусідів, Республіки Польщі, цей досвід заслуговує сьогодні як не на яку увагу. Це питання і фінансування, і питання технічного оснащення, і готовності, і формувань добровільних, пожежних формувань. Є що повчитися в наших шановних сусідів, колег, друзів.